Закарпатська область лідирує з кількістю виплат матеріальної допомоги вимушено переміщеним особам коштах міжнародних організацій. Про це повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита на своїй сторінці у Фейсбуці. За його словами, для ВПО вже спрямували 42,3 мільйона гривень. Майже 216 тисяч людей отримали допомогу або ж їхні заявки опрацьовують. Йдеться про виплати з 13 міжнародних організацій, зокрема від ООН, Міжнародної організації з міграції, Всесвітньої продовольчої програми ООН та інших. Віктор Микита додав, що це кошти, які вимушено переміщені особи отримують на руки для першочергових потреб безпосередньо на території області. «Ми виконали колосальну роботу. Дякую всій нашій команді за системний підхід та самовідданість під час виконання цього надважливого завдання. Водночас хочу подякувати міжнародним організаціям за довіру і допомогу. Вкотре довели, що Закарпаття – надійний партнер. Ми готові працювати 24/7 для нашої перемоги», – зауважив очільник ОВА.